Вітаємо! Це супермаркет насіння та наша рубрика Огляд товарів для саду. У цьому відео ми розглянемо з вами секатор ктв 5 від компанії Brades. Таким є загальний вигляд упаковки секатора. На лицевій її стороні є логотип та назва компанії. Фото використання секатора, його серія і знову логотип. Зі зворотньої сторони є логотип і назва компанії Brades, назва інструменту, деякі характеристики та застереження щодо роботи з секатором і штрих-код. Тепер давайте подивимося, як виглядає сам секатор. Він має гарний та зручний дизайн. Його довжина 20 см, вага 180 г. Як бачимо, пружина стискування циліндричної форми з амортизаторами. Ручки ергономічної форми з кованого алюмінію. також мають гумові вставки, завдяки чому його дуже зручно тримати. На нижньому краю ручок розташований спеціальний замок, який блокує їх у нейтральному положенні. Леза секатора зроблені із якісної інструментальної сталі СК-5, яка характеризується високим рівнем міцності та довгим терміном використання. Тепер давайте подивимось, як секатор показує себе у дії. Візьміть його зручно за спеціальні гумові вставки. Відімкніть спеціальний блокувальний замок. Звертаємо вашу увагу на те, що діаметр захват лез складає лише 23 мм. Він призначений для обрізки квітів, саджанців та невеличких гілочок. Ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.